речі, це Михайло, ви бачите, він підтримує маму. Це дуже зворушливий момент, тому що Михайло був надзвичайним противником того, щоб батько йшов в президенти. В одному з інтерв'ю зізнань Петро Олексійович сказав, що Михайло заперечує, тому що от ми бачимо, як турбується Марина, її блакитні очі. Вона в інтерв'ю сказала, що перша леді, мене насправді це не лякає, але як по-джентльменськи поводиться Михайло, зверніть увагу. Навіть він коментує все, що відбувається, і в мами з'являється посмішка на обличчі, тому що... Що цікаво, що перша леді не любить формулювання «перша леді». Та, вона наполягає на тому, що дружина має підтримувати свого чоловіка. Вона пояснює це тим, що та, вона хотіла би опліччити і долати цю дорогу зі своїм чоловіком. І це рідкісний дар, коли жінки це вдасться, бути справжньою берегинею. Ну і от ми бачимо, Михайло потрапляє, він вітається, ви бачите, він потрапляє завжди. Як ми вже сказали, це молодший син, а насправді родина президента має старшого ще сина Олексія і двох доньок. Тобто, Євгенія та Олександра. І надзвичайно зворушлива мить, тому що Михайло, як він аргументував, чому він заперечує, був проти того, щоб президент став Петро Олексійович, тому що він аргументував це так, мовляв, батько мав би більше йому уваги приділяти. Але, як ви знаєте, ми всі багато працюємо. Ми робимо це задля того, щоб наші діти пишалися нами, пишалися нашою країною. І я сподіваюся, що президентові це вдасться. Ми покладаємо неабиякі надії на Петра Порошенка. Власне, країна покладала надії, коли голосували. І треба зазначити, що вперше в усіх областях, де відбулись вибори, більшість отримав, власне, Петро Порошенко, чинний обраний президент. І це вперше в історії України, тим більше під час військових дій, які відбуваються на Сході. Вперше в Україні вибори відбувались під час військових дій, вперше у виборах не брали участь анексована територія Крим, і не на повній території Луганської та Донецької області відбулись вибори. Так, і це вперше, коли президент, ну, власне, не матиме певного правонаслідування, тому що ми знаємо, що попередній президент втікач, президент Порошенко отримує країну насправді зовнішніми викликами, і найбільше, чого очікують сьогодні українці від свого президента, це точки відліку до якнайшвидшого миру. Ми бачимо зараз президент Білорусі Олександр Лукашенко. Ми дуже багато прийшли підтримати колишні конкуренти під час президентської кампанії. От ми бачили Юлію Тимошенко, зараз ми бачимо тепер вже колег Петра Олексійовича по парламенту, дуже багато тут депутатів. Варто зазначити, що як такої процедури інавгурації в Україні немає, вона законодавчо не затверджена, тому кожен президент до певної міри імпровізує. Ви пам'ятаєте, Віктор Ющенко звертався до народу з Майдану. Звернення до українського народу Леоніда Кучми під час початку його другої каденції відбулось в Палаці Україна. У Петра Порошенка церемонія буде скромною, без якихось особливостей, скажімо, як у Ющенка, була в кулуарах парламенту, в холах була виставлена козацька символіка, артефакти козацькі. Зараз все набагато скромніше з огляду на ті, власне, що моя колега сказала, виклики, які є, як всередині країни. Ви чуєте позивні, це заклик депутатів до уваги, депутатів і гостей. Ну, а ви переповнена зала, ще не переповнена дуже багато. От спікер з'явився на своєму місці. Олександр Турчинов. Отже, увага, дуже хвилююча мить. Доброго початок церемонії. Ранку, шановні народні депутати України, гості Верховної Ради України, пані та панове, відповідно до статті 104 Конституції України, новообраний президент України вступає на пост з моменту складання присяги народові на урочистому засіданні Верховної Ради України. Верховна Рада визначила днем проведення урочистого засідання з нагоди складання присяги необраним президентом України 07 червня 2014 року. В урочистому засіданні Верховної Ради України беруть участь народні депутати України, прем'єр-міністр України Арсеній Петрович Яценюк
та члени уряду, керівники центральних органів виконавчої влади, президенти України Леонід Макарович Кравчук, Леонід Данилович Кучма, Віктор Андрійович Ющенко, колишні голови Верховної Ради України, колишні прем'єр-міністри України, голова та члени Конституційного суду України, голова Верховного суду України та голови вищих спеціалізованих судів України, виконуючі обов'язки Генерального прокурора України, голова Національного банку України, голова та члени Центральної виборчої комісії, президент Національної академії наук України, секретар Ради національної безпеки і оборони України, київський міський голова, голови обласних рад та державних адміністрацій, представителі церков і релігійних об'єднань України. В урочистому засіданні Верховної Ради беруть участь високоповажні іноземні гості. Президент Республіки Австрія пан Гайнц Фішер. Президент Республіки Албанія пан Буєр Фаїк Нішані. Треба зазначити, що в цій церемонії інавгурації президента України бере надзвичайно велика кількість іноземних гостей. Унікальна ситуація для українських очільників держави, коли світове визнання президента України відбулося ще до церемонії інавгурації. Ми знаємо, що Петро Порошенко мав зустріч з Бараком Обамою, з ключовими європейськими лідерами. Зараз ви бачите президента Литви, вона також зайшла на другий термін. Так, і вона, до речі, одною з перших привітала президента. І ви бачите, чи це чи не вперше насправді, коли діючого президента, ну тепер президента, який присягатиме на вірність українському народу, вітає так багато президентів, так багато очільників не колишнього Радянського Союзу, а саме Європейського Союзу, дуже багато світових лідерів. От ми вже помітили заступник генерального секретаря НАТО присутній і віце-президент Джозеф Байден, віце-президент Сполучених Штатів. Президент Республіки Польща, пан Броніслав Комаровський. Ключові українські партнери зараз фактично присутні в сесійній залі українського парламенту. Ну, і, власне, цей перелік свідчить про зовнішньополітичний вектор в державній політиці, якого дотримуватиметься президент Порошенко. Насправді, якщо зараз подивитись в минуле, то важко собі уявити, що в той момент, коли перші люди брали термоси, брали парасольки і виходили на Майдан столичний з вимогою підписати асоціацію з Європою, тоді ніхто не міг подумати, що вже на початку літа політична світова еліта буде знаходитись в Києві і вітати нового президента України. І підтримувати європейські прагнення українців, які, власне, я думаю, що це насправді було дуже зворушливо і несподіване. От, власне, Джозеф Байдена зараз вітає український парламент, українські політики. Насправді, Барак Обама відрядив до Києва зараз дуже потужну делегацію на чолі з Байденом. Так, Джозеф Байден зробив неабияку послугу насправді Україні і українцям. Він заявив і заявляє, що Сполучені Штати допомагатимуть Україні повернути повагу українців до влади. Ну, я вже мовчу про те, що Байден обіцяв ініціювати повернення офшорних рахунків режиму Януковича. Також такі заяви звучали. Ну, і, власне, Байден обіцяв стежити за конституційними процесами в Україні. Прем'єр-міністр Канади пан Стівен Гарпер. Якщо ви зараз уважно подивитесь на сесійну залу, то знову ж таки ще одна деталь, яка вперше на церемоніях інавгурації українських президентів в залі знаходиться батько Петра Порошенка. От якщо камери ще раз покажуть, ви побачите, що ліворуч від першої леді, це батько Петра Порошенка, він герой України, кавалер двох державних нагород держави та Ярослава Мудрого. Ой, Боже, ну тут важко отримати сльози, тому що насправді от він
Герой України, батько президента, з честю і гідністю, з повагою до власне своєї родини, до тепер сина президента, присутній також на такій урочистій церемонії. Повертаючись до гостей, до міжнародної реакції на вибори президента, варто ще зазначити, що очільники міжнародних інституцій на рівні власне голів, і якщо ми говоримо про НАТО та ООН, то других людей в міжнародних інституціях також є в Києві. І зараз без перебільшення, з огляду на представницький рівень делегації, що є в Києві, можна сказати, що Київ сьогодні є абсолютно точно центром Європи, і до України зараз прикута увага всього світу. До речі, хотіла би ще кілька слів сказати про силу родини в житті президента Порошенка. Той факт, що батько присутній, це також, до речі, вперше, ну так історично склалася біографія президента Порошенка, що батько Олексій Іванович має можливість підтримати в таку історичну мить свого сина. Це надзвичайно стримана родина, вона розділяє християнські цінності. Це дуже президентський автомобіль з'являється. Президента. І зараз Петро Порошенко ступить на червоний килим. Ви бачите, є люди. Люди є, до речі, ми дуже швидко сьогодні і без будь-яких перешкод дісталися, власне, площі перед парламентом. Людей не зупиняли, і всі, хто прийшов підтримати і привітати свого президента, мали таку можливість. От, почесно, варта. І ви бачите п'ятого президента України. Петро Порошенко, президент України, робить перші кроки до історичної миті, до початку складення присяги на вірність українському народу. Хвилююча мить, бачите, зброя палає з рук. І це надзвичайно, мені здається, такий приємний момент. Ми мали би позбутися зброї. Ми мирні люди, і ми не хотіли була б... Була обіцяна президентська да, ми промова, не хочемо план воювати. Його врегулювання подій на Сході. Ми почуємо його буквально за 50 хвилин. Да, ну, бачиш, зброя падає з рук. Це, мені здається, символізм. Ти натякаєш на символізм. Так. Спокійний. Президент спокійний. Зараз триває в сесійній залі парламенту представлення іноземних гостей. І з хвилини на хвилину Петро Порошенко увійде до сесійної зали парламенту, аби прийняти на себе надзвичайний посланник його святості Папи Франциска, архієпіскоп Маріо Джордана. Поки що спікер оголошує перелік гостей, їх дуже багато. Але яка дивина? Дивина полягає в тому, що тисячу разів насправді долав цей шлях Петро Порошенко, політик Порошенко, вранзі депутата, міністра. Але як вперше він робить ці кроки сьогодні? Впевнено, але ми бачимо не без хвилювання, тому що він тепер він відповідатиме не лише за себе і за своїх колег. Він кредит довіри був виданий Порошенку, і не тільки українським суспільством, яке проголосувало за нього на виборах, а й світовою спільнотою. Знову повертаючись до тих високорівневих зустрічей, які були проведені Порошенком в Польщі, в Франції з світовими лідерами, з європейськими лідерами, можна без перебільшення сказати, що на п'ятого президента України світові лідери покладають особливу надію. І можна сподіватися, що ситуація в Україні і те, як вона буде розвиватися під орудою п'ятого президента, це вплине на європейський політичний ландшафт. Ну, в сучасному суспільстві надзвичайно високі запити до президента Порошенка, і президенту доведеться, як ми вже казали, стикатися не лише з внутрішніми, але й зовнішніми викликами. Але досвіду президентського йому, ну тепер вже політичного, мало би вистачити задля того, щоб навести лад, спокій, а головне привести мир в Україну. Ще дуже важливо, що всі дії Петра Порошенка будуть абсолютно чітко контролюватися громадянським суспільством, яке себе проявило. Президента України Петра Олексійовича Порошенка. Thank you.
засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові на обраним президентом України оголошую відкритим. Тепер у найближчі кілька хвилин відбуватиметься. Слава Україні, слава Україні, героям, слава в парламенті на інавгурації, це також вперше. Слово для оголошення результатів виборів президента України надається голові Центральної виборчої комісії Михайлу Ахіндовському. Шановні учасники урочистого засідання Верховної Ради України, згідно з рішенням Верховної Ради України, 25 травня 2014 року відбулися позачергові вибори президента України. Центральна виборча комісія на засіданні 2 червня 2014 року на підставі протоколів окружних виборчих комісій про підсумки голосування в межах територіальних виборчих округів та протоколу про підсумки голосування в межах закордонного виборчого округу встановила, а також офіційно оголосила результати виборів президента України. Відповідно до Конституції України і Закону України про вибори президента України, за підсумками голосування, обраним президентом України є Порошенко Петро Олексійович. Прошу голову Конституційного суду України Юрія Бауліна привести до присяги новообраного президента України. Шановні учасники урочистого засідання Верховної Ради України, новообраним президентом України Порошенком Петром Олексійовичем виконані усі конституційні вимоги щодо несумісності з посадою президента України. Згідно з поданою ним заявою, Верховна Рада України припинила його повноваження як народного депутата України. Він не обіймає посад в органах державної влади та об'єднаних громадян, не займається іншою оплачуваною або підприємницькою діяльністю, не входить до складу керівного органу або наглядової ради підприємства, що має на меті отримання прибутку. Немає також інших обставин, які унеможливлюють складення ним присяги. Високоповажний Петре Олексійовичу, зараз я вручу вам текст присяги президента України, зміст якої визначено Конституцією України. Прошу вас скласти присягу народові України
поклавши руку на Конституцію України і Преступницьке Євангеліє, і скріпити її зміст своїм особистим підписом. Преступницьке Євангеліє – це переклад церковнослов'янської мови на живу українську мову. Переклад Євангелія. Зараз буде присяга президента. Я, Порошенко Петро, волею народу, обраний президентом України, заступаючи на цей високий пост, урочисто присягаю на вірність Україні. Зобов'язуюсь усіма справами боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо Вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватися Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі. Прошу внести штандарт президента України. Присяга президента на Пересопницькому Євангелії вперше була під час каденції Кравчука. І це сталося тому, що на той час не було ще Конституції України. Тому клялись на Євангелії. Потім традиція лишилася. От ми казали, що процедура інавгурації президентів України насправді формується лише тільки зараз. Запрошую президента України Петра Олексійовича Порошенка зайняти офіційне місце президента України у Верховній Раді України та скріпити текст присяги своїм підписом. Слово надається голові Конституційного суду України Юрію Бауліну. Шановні учасники урочистого засідання, високоповажні гості, відповідно до статті 104 Конституції України, Петро Олексійович Порошенко, обраний волею народу президентом України 25 травня 2014 року на п'ятирічний строк, склав присягу українському народові на урочистому засіданні Верховної Ради України 7 червня 2014 року і вступив на пост глави держави. Україна має п'ятого президента. І Україна в очікуванні тепер промови на посаду президента. Президента, ви знаєте, що ми дуже очікуємо відповідно до пункту 17 програмну промову президента Порошенка. Конституції України підписати указ президента України про взяття на себе обов'язків Верховного Головнокомандувача Збройними силами України. Зараз ви бачите надзвичайно важливий момент. Петро Порошенко де-юре стає головнокомандувачем українського війська. Цього чекали з огляду на події на Сході, адже президент, власне, має набагато більше повноважень в наведенні ладу, аніж виконувач обов'язків президента, котрим був до останнього часу Олександр Турчинов. І Петро Порошенко обіцяв, що під час своєї промови він розповість, якими будуть його шляхи по мирному врегулюванню президента України. Власне, сьогодні президент Порошенко отримує символи президентської влади, штандарт, знак гербу початку президента. Ваша високоповажність, пане президенте, дозвольте вручити вам посвідчення президента України. Прошу голову Конституційного суду України
вручити офіційні символи голови держави президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. Прошу вручити знак президента України. Прошу вручити гербову печатку президента України. Прошу вручити булаву президента України. Слово для проголошення звернення до українського народу надається президенту України Петру Олексійовичу Порошенку. Починається з молитви. І тут треба зазначити, що, власне кажучи, роль церкви, а вона сьогодні також буде під час інавгураційних церемоній, це буде третя частина, коли президенту України благословлятимуть усі ієрархи церков. За Україну. І знову слава Україні, героям слава. Роль віри в Україні під час героїчних подій на Майдані та і зараз. І це проговорять всі. Промова президента наразі. Дорогі співвітчизники, від Львова до Донецька, від Чернігова до Севастополя, ми, українці, живий вогник у сім'ї європейських народів, і діяльні співробітники європейської цивілізаційної родини. І праці, так сказав Іван Франко, стояти ногами і серцем на Україні, свої голови держить в Європі, заповідав Михайло Драгоманов. Повернення України до свого природнього європейського стану було омріяно багатьма поколіннями. Диктатура, що панувала останніми роками в Україні, прагнула позбавити нас цієї перспективи. І народ повстав. Переможна революція гідності змінила не лише владу. Країна зробилася інакшою. Іншими стали люди. Настав час
невідворотних позитивних змін. Щоб запровадити їх, нам необхідні в першу чергу мир, безпека та єдність. На заваді колосальних можливостей, які з падінням тиранії відкрилися для європейської модернізації України, стала справжня війна, спланована і розв'язана на українському Донбасі. Досить багато хто думав, начебто незалежність дісталася нам без жодних зусиль. Це неправда. За нашу незалежність і самостійність боролися цілі покоління українських патріотів. За неї полягли герої Небесної Сотні. За неї гинуть українські воїни та мирні громадяни. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх, хто поліг за волю і незалежність України. Прошу сідати. Я йду на посаду президента, щоб зберегти і зміцнити єдність України, забезпечити тривалий мир і гарантувати надійну безпеку. Знаю, мир – найголовніше, чого прагне сьогодні український народ. У глави держави широкий вибір різноманітних інструментів для забезпечення територіальної цілісності і мирного життя громадян. Повноважень і рішучості не забракне. Я не хочу війни. Я не прагну помсти. Хоча перед очима великі жертви, принесені українським народом. Я прагну миру і доб'юся єдності України. Тому розпочинаю свою роботу з пропозиції мирного плану. Наполегливо закликаю всіх, хто незаконно взяв до рук зброю, скласти її. У відповідь гарантую, по-перше, звільнення від кримінальної відповідальності тих, на чиїх руках немає крові українських воїнів та мирних людей. І тих, хто не причетний до фінансування тероризму. По-друге, контрольований коридор для російських найманців, які захочуть повернутися додому. По-третє, мирний діалог. Зрозуміло, що не з стрілками, абверами, бісами та іншою нечистю. Йдеться про діалог з мирними громадянами України. Навіть з тими, хто дотримується інших, ніж я, поглядів на майбутнє країни. Сьогодні окремо хочу звернутися до співвітчизників з Донеччини та Луганщини. Дорогі наші браті і сестри, сограждане, многие из вас уже успели ощутить на себе прелести правления террористов. Они, помимо мародерства и издевательства над мирными гражданами, привели и без того кризисную экономику региона на грань полной катастрофы. Но мы ни при каких обстоятельствах не оставим вас в беде. Всенародные выборы президента поставили жирный крест на мифе о якобы нелегитимности киевской украинской власти. Этот миф посеян и взращен российской пропагандой и кланом Януковича. Который предал Донбасс и ограбил его еще большей степени, чем всю страну. Донецкой областью он безраздельно правил 17 лет, а теперь финансирует террористов. И именно он несет полную ответственность за политическую, социально-экономическую ситуацию, в которой сегодня оказался регион. И за безработицу, и за бедность, и за беженцев, и за убитых граждан, и за слезы матерей. С чем я, как президент, приеду к вам в самое ближайшее время? С миром. С проектом децентрализации власти, с гарантией свободного использования в вашем регионе русского языка, с твердым намерением не делить украинцев на правильных и неправильных,
с уважительным отношением к специфике регионов, к праву местных громад на свои нюансы в вопросах исторической памяти, пантеона героев, религиозных традиций. С проработанным еще до выборов совместным проектом с нашими партнерами из Евросоюза по созданию рабочих мест на востоке Украины. С перспективой инвестиций, с проектом программы по экономической реконструкции Донбасса. Сегодня нам нужен легитимный партнер по диалогу. Говорить с бандитами мы не будем. И мы готовы. И мы готовы огласить досрочные местные выборы на Донбассе для формирования партнеров по диалогу. Таковы основные детали моего мирного плана для Донбасса и для всієї країни. Дискусії не підлягає питання про територіальну цілісність України. Щойно я присягнув усіма своїми справами боронити суверенітет і незалежність України. І завжди буду вірний цій святій обітниці. Кількість людей, з якими я мав честь поспілкуватися під час виборчої кампанії, перевищує мільйон. Україна різноманітна, але вона сильна духом і духом єдина. Прагнення до миру та соборності нашої держави домінує в усіх без виключення областях України. Я глибоко вражений патріотизмом мешканців південних та східних українських областей від Одещини до Харківщини. Мир ще не настав, але вже сьогодні ми твердо можемо сказати, що важкі випробування об'єднали українську родину. Вони зміцнили нас як українську політичну націю, впевнену в своєму європейському виборі. Наш народ ніколи не був таким сильним, як тепер. Але свобода не дається раз і назавжди. За неї треба постійно боротися. І мир, якого ми сподіваємося досягти найближчим часом, не буде тривалим, якщо ми належним чином не зміцнимо нашу безпеку. Щоб мир став довготривалим, нам слід призвичаїтися до життя в умовах постійної бойової готовності. Ми повинні тримати порох сухим. Армія та її переозброєння зусиллями вітчизняного військово-промислового комплексу має стати нашим найголовнішим пріоритетом. Більше того, завантаження державними замовленнями підприємств оборонно-промислового комплексу дасть поштовх реіндустріалізації економіки. Хто шкодує коштів годувати свої збройні сили, той годує чужу армію. А наша армія повинна стати справжньою елітою українства. Слово «генерал» має асоціюватися не зі словом «корупція», а зі словом «герой». Все, від чого залежить забезпечення стійкого миру та безпеки України, ми повинні зробити своїми силами. Найнадійніші наші союзники і найкращі гаранти миру – армія, флот, Нацгвардія та професійні спецслужби. Ніхто нас не захищатиме, доки ми не навчимося оборонятися самі. Я використаю весь свій дипломатичний досвід, щоб забезпечити підписання міжнародного договору, який би прийшов би на заміну Будапештського меморандуму. Такий договор має надати прямі та надійні гарантії миру та безпеку аж до військової підтримки в разі загрози територіальної цілісності. Будь-який агресор на кордоні України має згадати євангельську мудрість. Хто з мечем прийде, тот від меча загине. Громадяни України не зможуть відчувати благо миру та безпеки, доки ми не врегулюємо наші відносини з Росією. Росія окупувала Крим, який був, є і буде українським. І
вчора я про це твердо заявив російському керівництву в Нормандії на святкуванні 70-річчя. Крим є і буде українським. Крапка. Ні з ким не може бути компромісу в питаннях Криму, європейського вибору та державного устрою. А все інше повинно обговорюватись і вирішуватись за столом переговорів. Будь-які спроби зовнішнього і внутрішнього поневоления українців зустрічають і зустрінуть найрішучу відсіч. Ми хочемо бути вільними. А жити по-новому – це і означає жити вільно в умовах такої політичної системи, яка гарантує права і свободи людини і нації. Хотів би наголосити на відданості ідеї парламентсько-президентської республіки. Ніякої узурпації влади. Європейська демократія для мене – найкращий спосіб державного правління, винайдений людством. Саме європейський досвід підказує нам, що значну частину повноважень вже зараз треба делегувати з центру місцевим органам влади. Реформа щодо децентралізації розпочнеться вже цього року змінами до Конституції. Нові повноваження отримають новообрані місцеві ради. Але Україна була, є і буде унітарною державою. Про федералізацію не має ґрунту в Україні. Важливою частиною суспільного запиту на повне перезавантаження влади є, дорогі друзі, і дострокові вибори парламенту. Давайте будемо відвертими. Чинний склад шановного нашого зібрання не зовсім відповідає настроям суспільства. Воно суттєво змінилося в 2012 році. А жити по-новому і означає, що не можна нехтувати волею народу. Жити вільно означає, до речі, і вільно користуватися рідною мовою, керуватися 10 статтею Конституції. А вона визначає українську мову як єдину державну, що гарантує вільний розвиток російської та іншим мовам. Слово «праця», «мир», зарплата, пенсія, стипендія звучать дуже подібно, що українською, що російською. Наявність роботи – це те, що дає людині можливість жити безбідно. Найбільше професійне задоволення я досі отримував саме від створення нових робочих місць. Що може втішати людину більше, як праця і гідна зарплата за неї? Робочі місця мають організовувати підприємці. А от справа глави держави – це забезпечення таких умов, коли ніхто і ніщо не заважає працювати. Держава цінуватиме вклад роботодавця та платника податків в економіку та соціальну сферу. Забезпечення людей роботою та гідною оплатою – це перша гарантія внутрішнього миру та національної безпеки. Хоча управління економічними процесами належить до компетенції вільного ринку або уряду, президент як гарант Конституції зобов'язаний забезпечити умови для інноваційної економіки і соціальної справедливості. Справедливий розподіл національного багатства – це нагальна вимога часу. Але перш ніж національне багатство ділити, його треба примножити. І Україна... І Україна має все необхідне, щоб забезпечити людям європейський добробут. Ми вміємо і хочемо жити власною працею. Ми здатні бути творчими і інноваційними. Ми вже навіть вчимося не заздрити успіху сусіда чи колеги. Але і ми не пасемо задніх. Чому? Тому що на відміну від нас, країни європейської спільноти побудували економіку вільної конкуренції, нових ідей, ділової ініціативи, наполегливої праці, постійного самовдосконалення. Так буде і в Україні. Але для цього
дорогі друзі, перше, що нам треба зробити – знищити корупцію. Нам потрібен загальнонаціональний антикорупційний пакт між владою і народом. Суть його проста – чиновники не беруть, а люди не дають. Ми не зможемо змінити країну, якщо не змінимо себе, своє ставлення до власного життя, до життя цілої держави. В тому, що Україна прийшла до кризи державності, є частка і відповідальності кожного з вас, із нас. Хто вважав нормою не сплачувати податки? Хто розкошував за державний рахунок? Хто голосував і мітингував за гроші? Хто отримував незаслужені пільги і нагороди? Хто... Всі разом руйнували фундамент суспільної довіри, засади права і суспільної організації. Європейський вибір – це серце нашого національного ідеалу. Це вибір, зроблений нашими предками і пророками. А що нам треба конкретно зробити, щоб жити вільно, жити безбідно, жити в мирі і безпеці? Це все написано в угоді про політичну асоціацію та зону вільної торгівлі з Європейським Союзом. Багато з вас разом зі мною долучилися до складання цього документу. Тепер мрію втілити його в життя. Але з цього нам треба якнайшвидше, я підкреслюю, підписати економічну частину угоди. Дорогі друзі, моя ручка вже в руках. Я вже готовий. І як тільки ЄС ухвалить відповідне рішення, підпис українського президента миттєво з'явиться під цим доленосним документом. Ми не маємо права зволікати з підписанням економічної частини угоди. Те ж саме стосується і якнайшвидшого запровадження безвізового режиму для українців з Європейським Союзом. Ми завершили вже перший етап безвізового режиму і дуже швидко завершимо другий, щоб з 1 січня 2015 року українські громадяни мали можливість безвізово подорожувати Європою. Угоду про асоціацію ми розглядаємо лише як перший крок до повноправного членства України в Європейському Союзі. Позиція українського парламенту і тверда воля українського народу створить нам всі умови, щоб вже найближчим часом в Європейському Союзі Україна отримала перспективу членства. Бо ніхто не має права вето на європейський вибір України. До речі, визнати таке право значило би проводити політику принесення миру та спокою в Україну. Але для реалізації наших амбітних планів нам потрібні не лише мир та єдність країни, але й консолідація всіх патріотичних, проукраїнських і проєвропейських сил. Маємо постійно тримати в пам'яті суворі уроки національно-визвольних змагань 17-20-х років минулого століття. Тоді наші політики не змогли об'єднатися для того, щоб спільно протистояти агресії. Володимир Вінниченко боровся проти Михайла Грушевського. Сімон Петлюра проти Павла Скоропадського. Нестор Махно боровся проти всіх. Постійні чвари та конфлікти між видатними українцями призвели до втрати нашої державності. Висновки належить робити не лише з архівів столітньої давнини, але й з недавніх подій. Ми не сміємо повторити старі помилки і маємо забезпечити злагоджену роботу президента Верховної Ради України і уряду України. Настав час будувати нову, велику країну,
сучасну, високотехнологічну, обороноздатну, конкурентно спроможну. Врахуємо досвід країн, які з'явилися на політичній карті лише кілька років тому, але вже зараз стали лідерами, поставивши на розвиток інтелекту та новітніх технологій. Бо найцінніше – не гроші, не заводи, не підприємства, а людський капітал, який має Україна. Друзі, я не маю сумніву, і я впевнений, що ні в кого в цьому залі їх немає, що ми з вами спільно здолаємо всі труднощі. Відстоїмо територіальну цілісність нашої держави, забезпечимо мир та спокій. Нас ніхто вже не оберне в робів криміналу та бюрократії, в прислужників колоніальної влади. Нас підтримує цілий світ. І за останні ці три дні я мав абсолютно переконливу можливість в цьому пересвідчитися. Навколо ідеї незалежності, свободи, гідності, правової держави, європейської інтеграції об'єдналася вся Україна і все світове українство. Народ своє вагове слово сказав. Під час революційних подій, під час спротиву агресії, під час виборів. Тепер черга за нами, за владою. Простягаю руку миру всім, хто подав голос за мене, і тим, хто не голосував. Всім, хто допоможе встановити мир, порядок і спокій в Україні. І всім, хто вірить в європейську майбутність України. Ми народ, що був одірваний від своєї великої батьківщини Європи, повертаємося до неї. Остаточно, безповоротно. Мир нам. Хай благословить нас Господь. Слава Україні! Цю інавгураційну промову можна розірвати на цитати. Схоже, не дарма над парламентом зрізали радянську зірку. Не дарма тричі сьогодні слухали стоячи, та вставав за все четверте. В четверте скільки разів аплодували, я збився рахувати. Шановні народні депутати, гості Верховної Ради, пані і панове. Урочисте засідання Верховної Ради України з нагоди складання присяги українському народові наобраним президентом України оголошую закритим. Частина інавгураційних церемоній. Президента України за участь в урочистому засіданні Верховної Ради України.
Президент залишає будівлю українського парламенту. Зараз під дверима має вже чекати його авто. Дещо змінене авто. Змінене авто, безумовно. Президентські символи, ви побачите, символи, зараз стандарти, державний прапор має бути на машині. Вони вже підняті, і зараз президент буде вирушати до Софіївської площі, але дякую поки... всім, хто брав участь в нашому урочистому засіданні. Святковий настрій, ми бачимо, панує серед гостей. Його задав президент, насправді, бо він відривався, промовляючи свою промову, і говорив від себе, жартував. Президент передав кілька привітів в Росію, передав привіт. Так, але не можна було не помітити металу в голосі, коли президент... Був жорсткий. Жорсткий згадував події на Сході. Він сказав, що готовий простягнути руку миру всім охочим. Але зауважив, що це не стосується тих, на чиїх руках кров. Генерал, сказав президент, має асоціюватися словом не корупція, а герой. І з огляду на ті події, які сьогодні, от бачите, кілька слів сказав президент, подякував, власне, хлопцям, які надзвичайно сильно, ми бачили, хвилювалися, але президент... Це до журналістів, підбадьорив, і от зараз ви бачите автомобіль з президентськими штандартами. Підтримка президента, власне, такого сильного ватажка – це те, чого потребує український народ, і, власне, це те, чого потребує українська армія. Мені довелося спілкуватися з, ну, в силу професії, в силу останніх подій. Ми всі втягнуті в це протистояння, і я не можу не згадати про мою зустріч і спілкування з Семеном Семеченко, командиром батальйону «Донбас». Він... мав власний бізнес, власне, виховував 4 дітей, був такий, як всі ми. А коли постало питання, хто боронитиме східний кордон, зібрав патріотів таких, як сам, і змусив загарбників відступити від українського кордону. Згадаємо Мамчура, власне, всіх наших солдат, хто не чекав наказу, а діяв за покликом серця. Сьогодні час згадати про всіх, хто готовий відстояти незалежність України навіть ціною власної крові. І от, власне, таких людей ми зараз побачимо тут, на Софійській площі. На твоїх словах, за покликом серця з'явився Богдан Хмельницький. Коли ми говоримо про поклик серця, з'явилась площа, яка за покликом серця збирала українських військових століттями. Мова йде і про війська Богдана Хмельницького після перемоги над польською армією, коли вони входили в Київ. Мова йде і про українських січових стрільців, які збирались на Софіївському майдані. Мова йде про українську синю жупанну дивізію. Мова йде про акт злуки УНР та Західноукраїнської Народної Республіки. Це відбувалось тут, на Софіївській площі. І дуже знаково, що президент, який став де-юре головнокомандувачем, де-факто йде говорити зі своїм військом саме сюди, тут, на Софіївській площі, головнокомандувач український отримує рапорти від очільників родів військ. З хвилини на хвилину з'явиться кортеж президента, і дуже знаково, що в часи, коли питання, чи йти захищати батьківщину, воно не стоїть для людей, які яким дорога Україна. І не виключено, воно має однозначну відповідь, насправді, це йти і захищати, і це, як сказала моя колега, йде, проявляється цей процес. Такої кількості добровольців, яка є зараз, Україна не мала ніколи. Якщо бути відвертим, то і війська, яке формується і народжується зараз, Україна не мала ніколи. Ми мали армію на папері, зараз ми її маємо по факту. Та, і, власне, на моє питання, яке я поставила командиру батальйону «Донбас», чому ми не створюємо батальйони Одеса, Миколаїв, Запоріжжя? Семенченко відповів, це не питання до головнокомандувача, це питання до мешканців Одеси, Миколаєва, Запоріжжя. Ну, власне, як тут не згадати промову одного з президентів Сполучених Штатів, якось, власне, Джон Кеннеді сказав в одній зі своїх президентських промов: не питай, що твоя країна може зробити для себе, запитай, що ти можеш зробити для країни. І з цього виходить, що слова п'ятого президента України «Люби Україну, тримай порох сухим» – це слова до чоловіків, які мають
мусять і вже захищають Україну. Тримай порог сухим, але не втрачай людяності. Той факт, що президент звернувся до власне гвардійців, які супроводжували його цим живим коридором під час складання інагурації, складання клятви і під час цієї урочистої церемонії, це також надзвичайно зворушливий факт. Ну що, ми поки в очікуванні, власне. Зараз ми бачимо ці мужні обличчя молодих людей. Повага до українських, не лише генералів, до українських солдатів. Повага до України, до інституту президентства. Все це задачі, які постануть перед президентом Порошенко. Всі ці вояки – люди надзвичайно гідні. Вони ніколи не чекають наказів. Вони завжди готові щодо захищати поваги, от ти кажеш, свою Україну. Серед тих очільників родів військ у нас буде Сергій Гайдук, командувач військово-морських сил України. Це саме та людина, яка повела себе гідно в Криму під час цих подій, які ми знаємо, коли відбулася окупація півострова. Саме в подіях, які були в Криму, в подіях, які є зараз, я підкреслю це з вашого дозволу, фраза «честь маю» від вояка українського, від українця в погонах, вона набула нового сенсу. І саме під час трагічних подій, які відбуваються зараз, честь маю від українського військового, це не просто слова. Чи не вперше президент, говорячи сьогодні, промовляючи свою програмну президентську промову, звернувся російською до мешканців Сходу? Що також знаково. Знаково, тому що що це може означати? Це означає, що ми поважаємо ваш вибір, ми поважаємо вашу історію. Ми горді тим, що ви залишаєтеся у складі України. Насправді, це було звернення до людей Луганської, Донецької області, які зараз чують нас, які бачать. Таку можливість також їм сьогодні забезпечили, чи за допомогою інтернету вони можуть стежити так, за перебігом подій в Києві. Попри те, що ефір українських телеканалів подекуди є перекритим, але люди можуть дивитися трансляцію по всьому світу через мережу YouTube з сайту президента president.gov.ua. Наш народ ніколи не був таким сильним, як тепер, сказав сьогодні президент Порошенко в своїй промові. Ну, кілька політичних речей також пролунало. Ми почули, що президент наполягатиме на унітарності. Він сьогодні сказав в своїй промові про парламентське майбутнє. І також ми почули сьогодні про його власне зовнішньополітичні прагнення. Це безвізовий режим, вступ до Євросоюзу, членство з ЄС. Ще так? Кілька важливих тез, що має бути нова міжнародна угода замість Будапештського меморандуму, яка буде гарантувати не тільки на словах, а і на діях, тобто військовий захист України в разі загрози незалежності України чи її кордонів. Ніхто не має права вето на європейський вибір українців, пролунало в промові президента. Ми почули метал в голосі президента Порошенка, коли він говорив про події на Сході, про необхідність скласти зброю, про контрольований коридор для російських найманців. Ну, як ви чули, він прийшов на російську і, власне, ще раз навіть російською мовою сказав, що готовий йти. Порошенко був жорсткий, і що цікаво, він передав більш ніж артикульовані меседжі як на захід, так і на схід. З вуст президента України фраза «Крим наш» це привіт Кремлю, безумовно. Ну і ми почули про дострокові місцеві вибори на Донбасі, що також є свідченням діалогу, це початок діалогу зі Сходом. Ми почули про дострокові парламентські вибори. Це привіт місцевим елітам, ну тобто тим людям, які вважали останні 20 років себе елітами на Сході України. Це натяк людям, які живуть в Донецькій, Луганській областях, що вони зараз, тобто ви, люди, можете на дочасних місцевих виборах обрати тих, хто буде представляти насправді. Ви хотіли, щоб почули Донбас? Будь ласка, ви можете обрати тих, хто буде говорити від вашого імені насправді.
Диктатуру було подолано, сказав президент. Революція гідності відбулася. Мир, безпека і єдність. От на чому сьогодні в своїй промові президентській промовляв, сьогодні звертаючись до нації, президент Порошенко. Донбас український, сказав президент. Україна унітарна. Та і запевнив, українська мова державна єдина. Ну, ми бачимо зараз машину президента. Його вітають, власне, ну, прості перехожі. Кияни, гості столиці. Головнокомандувач українського війська заїжджає на Софіївську площу, аби прийняти рапорти від очільників родів військ. Без жодного супроводу, ми бачимо сам на сам. От, власне, президент зараз вийде з авто. Товаришу президенту України, Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, Збройні сили України до виконання завдань готові. Начальник Генерального штабу, головнокомандуючий Збройних сил України, генерал-лейтенант Куцин. Товаришу президенту України, Верховний головнокомандуючий Збройних сил України, командувач сухопутних військ Збройних сил України, генерал-лейтенант Кушніков. Здоров'я бажаю. Товаришу президенту України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, командувач повітряних сил Збройних сил України, генерал-полковник Байдак. Бажаю здоров'я. Товаришу президенту України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України, командувач військово-морських сил Збройних сил України, контр-адмірал Гайдук. Бажаю здоров'я. Військо чекало на свого головнокомандувача. Це було дуже важливо для наведення ладу в Україні. Ми вчора з Віталієм спостерігали за репетицією цього заходу, щоправда, без ясної різниці участі президента. Була дуже зворушлива мить, коли хтось з перехожих хлопців запитав свого батька, малий, років 10 хлопчина, тато, а чому це так зворушливо? Це тому, що ви радянські люди? Та ні, сказав батько, це тому, що в нас козацька кров. І це було надзвичайно несподівано таке почуття. Від простих перехожих мирних українців. Збройних сил України. Почесна варта, на вашу честь, вишикувана. Начальник почесної варти, майор Почтар. Тепер ясна річ, час справ настане по інавгурації. І хочеться вірити, військові ці справи відчують. Вклонився президент гвардійцям. Вітаю воїнів! Меседжів, які лунали в парламенті, що важливо для військових, що важливо для української оборонної промисловості, було зазначення того, що сильна держава – це та, яка поважає, годує, споряджає своє військо. І президент Порошенко зазначив, що Україна тепер буде це робити. Надихає прапор України, прапор президента України, струнку!
вже сказали, якихось сталих правил інаугурації президента в Україні немає, але ось цей елемент участі саме гвардійців, участі української армії, це надзвичайно важливий історичний момент, тому що українська армія є, українській армії бути. В Україні є розум, сила і повага. Армія вшановує свого президента, армія вшановує свій народ. Ці постріли пролунали на честь Небесної Сотні, про яку згадав президент в своїй сьогоднішній промові. Що цікаво, що, власне, Петро Порошенко, звертаючись до народу, він пригадав людей, які, безумовно, є віхами в українській історії. Посилання на Франка, посилання на Драгоманова і місток між минулим і сьогоденням. Так, зараз ми побачили, ми в парламенті ми побачили надзвичайного сильного президента, сильного політичного лідера, а зараз ми побачили батька, надзвичайно людяного політика. Сльози з'явилися на очах президента, коли він побачив, власне, гвардійців, коли він зараз приймав рапорт в... Емоція, і якщо це збережеться, то це буде ще однією новацією українських інавгурацій. А людяність обличчя. Знаєш, Віталій, я навіть думаю, що це не можна зберегти, запам'ятати. Це або є, або, власне, цього немає. Ну, от ми, на щастя, можливо, тепер в низці цих міфів і символів, там, які ми здобули, вибороли ціною крові. Рівняння праворуч кроком. Молодих людей. Ми можемо сьогодні говорити про те, що українська нація відбулася, вона захистила себе і свою незалежність. Мені надзвичайно важко в такі хвилини говорити. І тут, власне, ну, я думаю, що багато жінок так само з хвилюванням стежить за всім, що відбувається. Мами цих хлопців, які зараз карбують на честь інаугурації президента Порошенко. Їхні подруги і сестри. Я сподіваюся, що нікому не доведеться плакати найближчим часом, тому що Україна перегортає нову сторінку. Сторінку своєї історії, і найголовніше, як сказав президент, це мир і безпека. Це була друга частина інавгураційних церемоній. Далі буде третя, коли буде благословіння президенту. І бачите, президент. Привітав президент всіх українців, які зараз, ну, відповідь вітають його. Ну, от, власне, на завершенні військової частини починається частина, де президента України благословлятимуть усі ієрархи церков. Так, дуже яркий фрагмент інгурації було це присяга на Пресопницькому Євангелію, як ми вже казали. Євангелію, до речі, от кілька з історій треба згадати. 16 століття, час глибоких зрушень у соціально-економічній, політичній, культурній, духовній сферах. Ось це початок нової історії. Дякуємо, Україна. З п'ятим у вас президентом. Слава Україні! Героям слава!